МВФ явно не задоволений діями української влади в питаннях боротьби з корупцією, і вони про це дуже чітко сьогодні артикулювали в своїй сьогоднішній заяві. Але я би цю заяву розглядала з двох контекстів. Колега з Міністерства фінансів підтвердить, що це була місія, ну, така, яка повинна була зафіксувати, обстежити, тобто подивитися, що зроблено, що не зроблено. І очевидно абсолютно, що за результатами її роботи сьогодні не мало бути заяви про те, що ми даємо транш чи ми не даємо транш. Тому що це по результатах по наслідках, вони їдуть до себе, вони пишуть звіт, цей звіт розглядається на Раді, і там певна процедура, ми це з вами знаємо. Так от, чому сьогодні прозвучали ці меседжі? І вони є і по бюджету, і по корупції. Тому що вони від нас чекають, а яким буде бюджет? А як він пройде? А чи не з'явиться там третій реєстр ПДВ? Розумієте? А чи не буде, а як будуть роздуті державні витрати? Чи будуть закриті? Дірка ж є не тільки з рефінансуванням банків. Дірка є в пенсійному фонді, дірка є субсидіями, дірка є на митниці, дірка є з відшкодуванням ПДВ. І цих дірок є безліч. Тому вони зараз будуть чекати. І ці меседжі нам чітко дані для того, що, шановні, ми будемо уважно дивитися, яким буде ваш бюджет. І, до речі, там містяться також посилання про те, що вони хочуть бачити аналіз впливу підвищення мінімальної заробітної плати до 3200 на збалансованість бюджету. Перша річ. По-друге, вони хочуть побачити, щоб відв'язати всі інші зарплати, щоб не було зрівнялівки, коли прибиральниця і провідний спеціаліст отримують одні гроші. Оце все також там є. Окрім того, там є прослушка НАБУ, там є створення антикорупційного суду. І це де-факто означає також інституційна спроможність, незалежність НАБУ від прокуратури. Це де-факто означає, що транші ми не отримаємо ніколи. Інвестиції Міжнародного валютного фонду. Тому що... От кредита. Ну, это кредит или инвестиции. Это сегодня можно быть... Это точно. Я закончу свою мысль. Вы простите, пожалуйста, инвестиции можно рассматривать. И если бы это было как в Турции, когда вкладывают международные средства, и они их направляют в реальный сектор экономики, тогда бы это были инвестиции. Это международные валютные установы. Есть другие... Я сейчас подчеркиваю, что валютный фонд, который сегодня заинтересован в том, чтобы получить назад в любом случае свои кредиты, свои проценты и так далее. Чем хуже будет у нас, тем лучше будет у них. Потому что в любом случае наши деньги, которые, как правильно было сказано, попадают сюда, они все равно уезжают потом туда. Не готова система. Вкладывать можно только в ту систему, которая абсолютно эффективна. А вкладывать в экономику, которая сегодня не готова к тому, чтобы эти средства вернулись с прибылью, это работа на туалет. Електронних декларацій в українських ЗМІ був дуже популярний один анекдот, що місія Міжнародного валютного фонду, побачивши, скільки грошей українських чиновників, приїде до нас позичати гроші, а не привезе документи, які будуть підтверджувати, що вони нам дадуть. І це смішно, звичайно, це анекдот, але це насправді страшно, реально. Вам лично страшно, або за кого-то? Друга важлива складова. Очевидно, що... Треба дати відповідь на запитання, а Міжнародний валютний фонд є панацеєю чи не є панацеєю? І проаналізувати, на що спонукали нашу країну після цієї співпраці. Хіба не зрозуміло, що Україна останні 25 років знаходиться в стані фінансової окупації Міжнародним валютним фондом? І нам нав'язують їм зручні економічні стандарти, соціальні стандарти, економічну політику. Наступили на горло українській економіці і українській державі і тримають нас 25 років. Разом з тим ми є потужною великою державою і маємо, як свідчать електронні декларації, відповідні резерви. І я вам, Олександра Володимировна, скажу наступне. Де ці резерви? Нам потрібно потужну Генеральну прокуратуру, потужну НАБУ, незалежно від політиків, незалежно від президента, незалежно від парламента. І якщо провести ще одне коло е-декларування і потрясти добре колишніх міністрів, прем'єр-міністрів, колишніх губернаторів, ми отримаємо ще сотні мільярдів гривень. Бо я ніколи не повірю, що екс-прем'єр-міністр України іде з цієї посади без статків як мінімум мільярд гривень. Ніколи не повірю. І останнє скажу. Не треба переоцінювати значення грошей Міжнародного валютного фонду. Ми зможемо вийти із кризи, в якій ми опинилися, за аналізом і висновками експертів, коли в країну буде вкладено інвестиції на суму приблизно 500 мільярдів доларів. Програма, про яку ви говорите, це програма EFF, правильно? Це 17 мільярдів доларів.
це чепуха, це взагалі нічого. Це ніяким чином не вплине на ту ситуацію, яка в країні фінансово склалася. Тому сьогодні треба робити самостійно те, на що нас спонукає Міжнародний валютний фонд. Треба збирати політичну волю в кулак, треба дійсно розбудовувати НАБУ, треба посилювати антикорупційне законодавство, треба суттєва реформа судів, суттєва реформа прокуратури, треба міняти конституцію, треба зменшувати в 4 рази кількість народних депутатів, в 5 разів кількість членів уряду, треба суттєво зменшувати видатки на районні адміністрації, на обласні адміністрації, вони прожирають десятки мільярдів гривень. Треба розстрілювати корупціонерів і повертати смертну кару за злочини проти держави і корупції. Якщо ми на це не підемо, жоден міжнародний валютний фонд нам не допоможе. І треба позбуватися цієї фінансової окупації, бо це ще страшніше, ніж російська окупація Криму і Донбасу. Я дякую, що вони використовують цей механізм. Чому? Тому що, я думаю, всім депутатам дуже боляче чути, коли всіх депутатів обзивають корупціонерами, що ми всі варуємо, що ми сидімо на схемах, а до нас приходять бізнесмени, мені принесли, наприклад, останні 3 дні я маю інформацію про 10 мільярдів технічного ПДВ, яке пан Насіров зі своєю командою скрутив по Україні, продавав, як він виходить, у мене вже є схеми, у мене є фірми. І я думаю, що це питання, коли пані Згуладзе давала останню конференцію, вона спитала, чого ви питаєте про Дєєву? Що мене ніхто не питає, Деканаїдзе, перепрошую, чого ніхто не питає про Насірова? І то є питання, дякую МВФ, я хочу тільки звернутися до одного, щоб питання посадки не було тільки питання до тої влади Януковича, щоб було питання посадки тих, які сьогодні сидять на схемах. Откати ПДВ, ПДВ, митниця. Я розповідала сьогодні, пан Кличко може почує, кожну неділю йдуть ярмарки в Києві. Пан Кличко, пройдіться, будь ласка, з вашими людьми і владою. І там корупція, до мене підходить $500 місто. $500 біля арсенала міста, щоб вийти з виносної торгівлі. Ну, і да, тому, будь ласка, не давайте МВФ транш, поки вони не будуть руки гореть, зад гореть, ноги гореть. Все, що ви не крали гроші. Наша влада віддасть у жертву МВФ, бодай одного крупного корупціонера. І МВФ теж у це не вірить. Саме тому вони відкрито, без натяків, без якихось ухилянь від справи, прямо говорять, що вони просять притягти до відповідальності. І я вам скажу, що при цьому таких висновків не потрібно робити опитування, серйозні експертизи в Україні, тому що відповідь на поверхні. От щоб наші глядачі знали, що в Україні за останні роки середня цифра вироків за корупційні злочини – це 1000, плюс-мінус 1000. Буває трошки більше, буває трошки менше. Це в країні, де тотальна корупція. І з цієї 1000, якщо ми побачимо вироки, це зазвичай ЦАПи відбувайли, які там якісь дрібні кошти десь там на побутовому рівні щось взяли. Тобто жодна крупна риба на сьогоднішній день не несе відповідальності. І міжнародна спільнота бачить, що в нас безкінечно створюються якісь антикорупційні органи. НАБУ, НАЗК, там ще щось створюється. І зрештою на виході ноль. Тобто провадження відкриваються, ніхто не відповідає. Виникає такий висновок, що ці органи, мабуть, створені для того, щоб найкрупнішу рибу, найбагатших корупціонерів просто передати під юрисдикцію ВІП-органу, і вони там будуть більші цифри платити вже своїм людям для того, щоб закривали їхні справи. Бо іншої відповіді у мене немає, чому ці справи не потрапляють потім нормально до суду. І на рахунок залучення американців. Нічого не вийде з цього, тому що процесуально вони ніяк не вклинюються в наші кримінальні провадження. Згадайте залучення американців по справі Шеремета. Що там? Нічого.